Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний пане прем'єр-міністр, шановний уряд, за проєктом бюджету, який ви подали, державний борг України в 2018 році становитиме майже 85% від ВВП. Критичне значення за методологією Міжнародного валютного фонду дорівнює 60%. Видатки на обслуговування державного боргу в наступному році ви передбачили 130 мільярдів гривень. Це 4% від ВВП. І це більше, ніж ви пропонуєте тратити на освіту, на медицину, на культуру. Як ви збираєтесь платити ці кредити? За рахунок нових запозичень. Команда Радикальної партії пропонує план дій, який дасть можливість розвивати економіку, створювати робочі місця для українців, підтримувати національного виробника. Не за рахунок підвищення податків, як щойно ви це голосували і в майбутньому збираєтесь робити, а за рахунок детінізації – раз, за рахунок вивільнення економічної активності – два, за рахунок радикальної зміни грошово-кредитної політики, доступні дешеві кредити для національного виробника, звільнення від сплати податків, модернізація основних фондів, підтримка на зовнішніх ринках, закон «Купуй українське» для того, щоб підтримувати національного виробника на внутрішньому ринку. От що треба робити для того, щоб не лише борги вертати, а заробляти і в першу чергу піднімати зарплати. Ви пропонуєте в новому році мінімальну зарплату на рівні 3723 гривні, але фактичний прожитковий мінімум, за даними Міністерства соціальної політики, уже 3831 гривню у вересні нинішнього року. Тому команда Радикальної партії пропонує мінімальну зарплату з нового року 5 тисяч гривень на місяць. Це дасть можливість одночасно піднімати не лише зарплати середні по Україні, а і пенсії піднімати, тому що це ключове. Чим більшу людина має стаж трудовий, тим більша повинна бути пенсія для людей, які працювали. Колеги з самопомочі вже сказала товаришка Гострикова, 55 мільярдів гривень на субсидії і лише 400 мільйонів гривень на енергоефективність. Команда Радикальної партії зареєструвала законопроект 10% від суми субсидій на енергомодернізацію, на енергоефективність. Масштабна енергомодернізація в країні – це дасть можливість зменшити споживання енергоносіїв, вдвічі знизити вартість тарифів. От що потрібно робити, а не просто проїдати, проїдати і проїдати. Ви не думайте, що вам треба прийняти тільки бюджет. Нова економічна політика, нові робочі місця для українців, нова підтримка для національного виробника. От що має йти разом у бюджеті. Економічний пакет, який пропонує команда Радикальної партії. І ми, пане прем'єр-міністр, розраховуємо. Дякуємо. Будь ласка,